І тепер детальніше до теми про передачу далекобійних ракет «Атакамс». Джо Байден пообіцяв Володимиру Зеленському, що США нададуть Україні невелику кількість далекобійних ракет. Про це повідомило NBC News з посиланням на власні джерела. Опитані виданням три американські чиновники і представник Конгресу не розповіли, коли буде поставлено ракети і коли буде зроблена публічна заява. За даними Washington Post, найімовірніше, що США передадуть Україні касетні «Атакамс». Річ в тім, що в Пентагона таких ракет значно більше, ніж зі звичайною бойовою частиною. Я нагадаю, що напередодні радник з Нацбезпеки США Джейк Саліван заявляв, президент США Джо Байден вирішив не надавати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Однак глава Білого Дому не виключив можливості їхньої поставки у майбутньому.